Так, шановні, доброї ночі. Зараз 10:30. 29 квітня. Опа. Валентин Анатолійович продовжує спалювати гроші. Тому що у нас на ніч до ранку опуститься температура до 3 градусів тепла. І останні 2 тижні, я думаю, більше як 6-7 градусів немає вночі. Це означає, що перцеві треба постійно допінг тепла вночі для того, щоб корінь не захворів. Це відео я знімаю для тих людей, які кажуть, чому у мене перець не росте. Як бачите, у мене гарний зараз перець, слава Богу, не хворий. Але щоб він і такий був надалі, мені треба топити. Я дуже не хочу, цілий день напрацююся. І ще робити розтопку. Але мусиш. Опа, але мусиш, тому що така наша праця. Тому це так вам на замітку. Ось такими, бачите, дровцятами серйозними топимо. Роблю закладку одну. Зараз роблю одну закладку на ніч. В принципі, вже я пристрілявся, як робити так, щоб на всю ніч вистачало одної загрузки. То я клав по 50 см, тобто цю метровку я різав напополам. Але тоді треба вставати десь в 12, робити ще одну закладку. Опа. Незручно трохи. Треба взяти ще один телефон в руки. Так. Я закинув. Опа, бачите як. Гарно. Все буде файно, все буде гаразд. Так. Палимо. Є тут дуб і ясен. Ясеном я задоволений. В принципі, і дубом також. Тому що м'якими породами я не задоволений. Дуже погано. Дуже погано. Опа. Ще. Так. Ну ось так. І ще будемо цих дві штуки положимо. І все, і можна йти відпочивати. Так що отак. Дякую вам за увагу. Пильнуйте себе. Дай Боже нам миру. І перемоги. А ми будемо працювати. Пока.